Астріт Ліндгрен Расмус Волоцюга ЧАСТИНА 4. Розділ сьомий. Расмус опинився в гардеробі, невеличкій кімнаті, заповненій різним одягом. На полиці стояли опудала папуг. Цікаво було б на них роздивитися. Але не тепер. Тепер йому було не до папуг. Він зупинився перед дверима з гардероба чи безпечно їх відчиняти? Що там за ними? Поволі, по сантиметрові, Расмус почав прочиняти двері, бо знав, що навіть найменше репіння могло зрадити його. Тож минула ціла вічність, поки він прочинив двері настільки, щоб можна було прослизнути крізь них. Після цього він знов завмер, затамувавши подих. Він прислухався, боячись навіть поворухнутися, тільки його сторожкі очі обмежували кімнату. В якій він опинився. Вона була гарно вмебльована тут стояла гарна квітчаста канапа на стіні тихо, але чітко цокали старовинні дзигарі. А посередині в горшку росла пальма, і звідси справді вели сходи до нижніх кімнат. Расмус почув знизу здавлений крик, що вжахнув його. Серце в нього закалатило в грудях, але це не могло його спинити. Він мусив досягти сходів і поглянути, що за страхіття відбувається внизу. А тим часом він прислухався, чи не почує ще чогось, і те, що чув, було дуже неприємне хтось унизу безнадійно, розпачливо плакав, а хтось швидко ходив по кімнаті. Все це наганяло на Расмуса страх. У проміжках між тими звуками западала тиша, і тоді він чув лише глухе цокання дзигарів позад себе. Що здавалося йому майже таким самим неприємним. Крок за кроком Расмус підкрадався до сходів, він спершу пробував кожну мостину, чи вона не репить, і аж тоді ставав на неї. Коли внизу западала тиша, він завмирав на місці і боявся навіть дихнути, але спритно використовував кожне гупання і гомін унизу, що могли заглушити його власні скрадливі кроки. Ось близько й сходи, він ліг на підлогу і далі вже плазом підліз до поруччя. Він розрахував добре, з цього місця було дуже зручно стежити за всім. Расмус бачив не цілу кімнату, проте пані Гетберг, що й досі сиділа в кріслі, йому було видно це вона плакала. Анна стіна стояла біля неї і заспокійливо гладила її по руці. І там, із того кутка, якого не видно було Расмусові. Вийшов чоловік, навіть два чоловіки. Господи, та це ж два замасковані грабіжники. Так, обличчя в обох затуляли чорні маски, і на одному були ті черевики, що перед тим витикалися з під завіси. Ззаду зашурхотіли дзигарі, і зляку Расмус аж змокрів, поки збагнув, що вони просто мають зараз вибити годину. Почулося десять важких ударів. Расмусові майже здавалося, що це він щиняє такий галас. Він боявся, що ті замасковані чоловіки підіймуться сходами і втихомирять і його, і дзигарі. Ні, ні, шавку не чіпайте. Це внизу голосила пані Гетберг. Їй ніхто не відповів. Чоловік біля шавки, той, що був у ясних черевиках, заходився висовувати шухляди і мовчки безцеремонно порпатися в них. Тієї миті Расмус відчув, що біля нього хтось рухається. Господи, Боже, хтось підійшов до нього ззаду. Він так перелякався, що мало не крикнув, мало не помер. Аж виявилося, що то чорне кошеня терлось об його ноги. Расмусові завжди страшенно подобалися кошенята, але не тепер. Тепер він не хотів, щоб та мала чорна біда терлася об нього і мурчала. Він спробував прогнати кошеня, легенько відштовхнув його голою ступнею, але воно вперто повернулося назад. Воно було раде, що може об когось потертись і біля когось помурчати. Кошеня легенько стрибнуло і знов опинилося біля Расмуса, цього разу біля його обличчя. Воно почало тертися об прохолодні хлопцеві щоки, крутитися в нього перед очима. Ще задоволеніше замурчало і попало хвостиком просто Расмусові у вухо. Расмуса охопив вічай. Дивно, як кошеня не розуміє, що в домі відбувається щось страшне і небезпечне, а мурчить собі далі, хоч його годувальниця внизу плаче і тремтить зі страху. Расмус спіймав кошеня і відштовхнув його цього разу трохи дужче, ніж перше. Воно посунулось по підлозі принишкло на тому місці, де спинилося, тоді обернулось і, задершив гору хвостика, відійшло геть. Видно, зрозуміло, що нема в кого запобігати ласки. Пані Гетберг іще дужче заголосила. Тільки не намисто, благально вигукнула вона. Беріть усе, тільки лишіть намисто. Я бережу його для дочки з Америки. Чоловік біля шавки спокійно розглядав намисто. І золотий ланцюжок. Так наче й не чув пані Гетберг. Потім сховав намисто до кишені і заходився шукати далі. Другий стояв біля дверей. Тепер Расмус помітив, що він тримав у руках пістолет, спрямований на пані Гетберг і Анну стіну. Такого страхіття йому зроду не доводилося бачити. Звідчаю, він міцно вчепився руками в стовпчик поруччя, і тоді сталося несподіване. Від поруччя відірвався клапоть дерев'яної лиштви, тобто він був відірваний уже давно, ще до расмусового народження, але не відпадав, а спокійно тримався на своєму місці, тримався аж досі, до цієї злощасної миті, коли Расмус випадково штовхнув його. Лиштва торохнула об підлогу якраз поза чоловіка біля шавки. Він швидко обернувся і також витяг пістолета. Хто там є на горі? Крикнув він так гостро, наче ляснув батогом. Я пропав, у подумав Расмус. Оскаре, рятуйте. На горі немає нікого, відповіла Анна стіна. Ти вважаєш, що лиштви падають самі собою? А по моєму, такого не буває. Тримаючи пістолета на поготові, чоловік почав поволі обережно підійматися сходами. Не тямлячись зі страху, Расмус поплазував назад, а почувши на сходах кроки, блискавично шаснув за квітчасту канапу. З усіх хованок, у які він ховався протягом свого життя, ця була найгірша. Канапа виявилась дуже поганим сховком, але іншого тут не було і не було часу його шукати. Расмусові залишалося тільки тихенько лежати і дослухатися до кроків. Що наближалися сюди. Він чув кожен крок, і йому здавалося, що на світі не було гіршого звуку. На коротку мить стало тихо. Грабіжник спинився, прикидаючи, звідки можна чекати нападу, якщо нагоріє якийсь супротивник. Ох, супротивник не був готовий до нападу. Він лежав за канапою і палко бажав опинитись якнайдалі звідти. Бажав, щоб він був ніколи сюди не заходив, щоб з'явився Оскар і врятував його. Але тепер навіть Оскар не міг йому допомогти. Ось знов почулася та неприємна хода. Дедалі ближче, ось ось вона вже так близько, що размус бачить ті гидотні ясні черевики з чорною облямівкою біля підошви. Пробі, рятуйте! І порятунок прийшов із того боку, з якого Расмус не сподівався. Чорне кошеня якийсь час гралося важкою завісою на вікнах, що звабливо ворушилася від протягу. Кошеняті не дозволяли чіплятися за завісу пазурами, але ж то була дуже гарна розвага кошеня любило її. Зненацька воно помітило поряд хлопчикові босі ноги, на яких зі страху ворушилися пальці це було ще краще, ніж завіса. Кошеня з запалом налетіло на свою жертву, воно вп'яло в палець гострі пазурі, почало шарпати його й кусати, уявляючи собі, що то миша. Невже хлопчик не розуміє, яка це весела розвага? Ні, Расмус не розумів цього, бо він безцеремонно вхопив бідолашного пустуна і шпурнув ним на осліп так, що той упав просто під ноги чоловікові, який піднявся нагору. Але чоловік також не захотів гратися. Не встигло кошеня ще й принюхатись до нього, як він подався вниз, тільки сказав бридким голосом Клятий котисько. Расмус лишився лежати за канапою. Серце в нього гучно стукотіло з усіх земних тварин найкращий кіт, а з усіх котів найкраще це чорне кошеня. Воно врятувало його. Той дурний грабіжник подумав, що то клятий котисько відірвав лиштву. Ох, як добре, що він так подумав. Расмус іще не зважувався покинути свій сховок, проте нашорошив вуха і пильно прислухався, що діялось унизу. Пані Гетберг уже не плакала, бо не чути було жодного жалібного звуку. Натомість до нього долинув зляканий голос Анни стіни. Господи, стара, мабуть, померла. Адже вона була хвора. Гільдінгу, що мені робити? Це вже твій клопіт. їй відповів той у черевиках. Расмус зроду не чув такого холодного, як крига, жорстокого голосу. А сама Анна Стіна. Оскар добре знав, що вона проява. Виходить, вона в спілці з грабіжниками. Гільдінгу, я подзвоню лікареві, сказала Анна Стіна. Тепер вона вже була справді перелякана. Нічого не роби, відповів той самий жорстокий голос. До того ж, я перерізав кабель. Але ж пані Гетберг помирає. крикнула Анна стіна. Годі, затям собі до вечора тобі не можна кликати ні лікаря, ні ленсмана. А, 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 а як я їм поясню? «Скажеш, що стара була дуже хвора. І ти боялася залишити її саму. Мені страшно, сказала Анна стіна, я не хочу вплутуватися в це. Ото дурепа, подумав Расмус, вона аж тепер так каже, які бувають погані люди. Расмус мав добре серце і дуже вболівав за пані Гетберг. Ох, якби він був дужий, найдужчий у світі, то схопив би цих негідників за карк. А не лежав би принишкли, як миша. Грабіжники внизу заквапились і похабцям попрощалися, хряснули двері, і коли та дурепа Анна стіна залишилася сама, Расмус почув її голос. Люба пані, прокиньтеся, прокиньтеся, голубко. У Расмуса аж ніс побілів, як він за кілька хвилин спустився до Оскара. Нарешті, сказав той, нарешті. Расмус перебив його. Ви їх бачили? схвильовано прошепотів він. Бачили тих чоловіків. Оскар похитав головою. Не бачив нікого, відколи ти заліз у віконце». Ох, як я натремтівся. То ви їх не бачили, розчаровано мовив Расмус. Адже Оскар міг стежити за рогу будинку і тоді б, мабуть, побачив грабіжників без масок. Ви мали стояти на чатах, сказав Расмус. Що ви робили? Що робив? Тремтів, із притиском відповів Оскар. Розділ восьмий. Що нам тепер робити? спитав Расмус, коли розповів Оскарові про свої пригоди в будинку. Оскар розгублено похитав головою. Гарно почався цей тиждень, сказав той, кого мали повісити у понеділок. Я далебі не знаю, що нам робити. Світ був лихий, вони подались у відлюдний сосновий гайок зразу за містечком, щоб обміркувати своє прикре становище. Еразмус лежав горілиць на осоні в піщаному видолинку і дивився на білі хмарки, що пропливали по небі, та на верхівки сосен, що поволі погойдувались над його головою. Він здригався, коли згадував пані Гетберг вона лежить тепер і, може, помирає наодинці зі своєю підступною служницею. А двоє замаскованих чоловіків украли її намисто і зникли невідомо куди. Ходімо до Ленсмана», – сказав він. Оскар скривився. Тоді він мене справді посадить до в'язниці, подумає, що і я нагрів руки на грабунку в Санде, А тепер ось у старої Гетберг. Але ж можна сказати, що ви не винні. Ох, ох ох. Коли я скажу, що невинний, він упреться і запроторить мене до буцегарні. Ти ще не спробував на своїй шкурі, що означає бути волоцюгою? Ні, до Ленсмана я не піду. Він почухав потилицю. А може, написати йому? Ти добре вмієш писати? Сяк так умію, відповів Расмус. То нашкрябай кілька рядків, бо я нароблю багато помилок. Оскар намацав у кишені камізельки недописок олівця і видер сторінку з нотатника, де були записані його пісні. Папір виявився набубнявілий, наче нотатник вимок на дощі. та однаково писати на ньому можна було. І размус написав те, що йому продиктував Оскар у зеленій віллі, пані Гетберг сталося щось страшне. Треба, щоб туди прийшов лікар, і Ленцман також, і нехай поквапляться просять Приятель удовий сирота, бісова дівка теж причетна. Після цього вони залишили затишний гайок і вернулися в містечко. Расмус іще раз прокрався за ленсманів живоплід із кущів вовчих ягід, і вкинув у відчинене вікно листа, обмотаного навколо камінчика. Лист стукнувся об підлогу, а Расмус помчав назад до оскара, що чекав на нього за рогом будинку. Тепер вони зробили для пані Гетберг усе, що могли, і почали думати про себе. За скільки годин помирають із голоду? спитав Расмус. Йому здавалося, що він уже почав помирати. Полудень давно минув, а вони цього страшного дня з'їли тільки по бутербродові і по цукерці. Так, пора нам братися до левової нареченої, якщо ми хочемо роздобути їжі, сказав Оскар. Я не вважаю себе за Соловейка, але більше нічим їжі не заробиш. І справді виявилося, що роздобути грошей на їжу найкраще можна левовою нареченою. Вони годин зодві походили по садибах, граючи і співаючи, і размус геть забув про лихий світ і про свій голод, такий був захоплений монетами по п'ять і по два ери, що дощем посипались на них. Бо людям подобалися оскарові пісні. Вони радо платили мідяки, щоб послухати, як жінок роздирав лев, як їх зраджував Альфред, як у них стріляли і вони купалися у власній крові. Скільки є горя на світі! співав Оскар, і здавалося, чим сумніші були його пісні, тим більше подобалися людям. Вони ходили від садиби до садиби і, зачувши перші звуки гармонії, служниці в кухнях кидали мити посуд. Вони спиралися на підвіконня, підморгували Оскаровію, й, хоча давали п'ять ере, мабуть, тому, що світило сонце, і вони мали зустрічатися зі своїми власними вірними Альфредами, коли настане вечір. Навіть господині стояли за фіранками у світлицях, усміхалися, підспівували оскарові і посилали дітей на подвір'я з загорненими в клаптик газети мідяками. Расмус збирав гроші і не тямився з радощів. Як же гарно бути вуличним музикою. Я неодмінно стану вуличним музикою, коли виросту, сказав він потім Оскарові. Он як? Ти так любиш співати? Ні, але я дуже люблю гроші, признався Расмус. Тож не будеш ти ціле життя збирати по п'ять ери. Є ж бо й інша праця, де можна заробити більше. Расмус висипав останні мідяки Оскарові в кишеню. Розумієте, мені чомусь найдужче подобаються п'ять ере. По його обличчі майнула легенька тінь. Він намагався не думати про те, що робитиме, коли виросте, бо тоді доводилося думати й про те, що буде, поки він ростиме. Що станеться, коли він не зможе більше мандрувати з Оскаром, що його чекає, коли в цілому світі не знайдеться нікого, хто б захотів дати йому домівку. Расмус вирішив нічим не журитися. А сприймати день таким, як він є, і тішитися тим, що йому дає втіху саме тепер. Е, якщо тобі так подобаються п'ятаки, то візьми два собі, мовив Оскар і тицьнув йому в руку дві монети. Расмус аж почервонів з радості. Він поважно вклонився Оскарові, так, як його вчили кланятись, коли йому щось дають, потім надовго замовк. Та врешті розчулено погладив Оскара по рукаві й сказав Ви, Оскаре, найдобріший з усіх волоцюг. Расмусові в житті дуже рідко щось давали. Кожен подарунок був для нього величезною подією, адже коли тобі щось дають, то це означає, що тебе люблять. Для Расмуса два п'ятаки були доказом, що Оскар його любить. Ідучи, він стискав пальцями монети, що лежали глибоко в кишені. І почував себе багатим. Ет, я такий, як здебільша бувають волоцюги, сказав Оскар. Коли добрий, а коли сердитий. Тепер ходімо до гультмана і купимо собі ласущів. Від думки про їжу в Расмуса запаморочилося в голові. У нього мало не підігнулися коліна, коли він зайшов до гультманової крамниці з ковбасами та бакалією. У крамниці по райському пахло смачними наїдками, на тацях стосами лежали червоні й брунатні ковбаси, стояли масні холодці, закопчені ялівцем окости, торували над паштетами і головами різного сиру. А ще там була окрема полиця з шоколадними тістечками, м'ятними цукерками і з бляшанками карамельок. І всім цим порядкував звичайний крамар, який, почувши дзвоник над дверима, відразу вбігав із задньої кімнати до крамниці, готовий дати кожному все, що той бажав. У нього були невеличкі товсті руки з чорними смужками під нігтями, але як же вони вміли спритно краяти скибочками шинку чи ковбасу, як швидко крамар відважував ними шматок булки. Масла, сиру й тютюну для Оскара, і як ласкаво розмовляв із ним, поки все це робив. От, якби саме такий крамер захотів узяти його, Расмуса, за свого. Літо якраз у розпалі, мовив тим часом крамер, подаючи оскарові тютюн. Тоді обернувся до Расмуса і сказав щось іще краще Хочеш, тістечко? І, не чекаючи відповіді. Взяв тістечко з полиці. Звичайно, найменше, але все ж таки. Воно було загорнене в червону фольгу і блищало в товстих крамерових пальцях, мов самоцвіт. Прошу, їж на здоров'я, сказав крамар. Расмус знову поважно вклонився, і Оскар схвально зауважив. Наче тобі перед Карлом Дванадцятим? Зараз побачимо, чи нам вистачить грошей на пиво і лимонад, тоді ми матимемо все, що треба. Було вже після третьої, і вони вирішили якнайшвидше повернутися до соснового гайка і там спокійно пообідати. Про грабунок видно, ще нічого не було відомо. Коли Оскар із Расмусом ішли містечком, воно, осяяне післяобіднім сонцем, здавалося дуже мирним. Його вулиці були тихі і спокійні. Почекай, поки люди довідаються, що сталося, тоді побачиш, як воно загуде, наче вулик, сказав Оскар. Але той глухуватий Ленсман, мабуть, іще не знайшов листа. Йому мало кинути камінця. Треба було шпурнути бомбу, щоб він прокинувся. Над річкою в невеличкому гарному парку стояв заїзд. Біля нього, навколо маленьких круглих білих столиків, Сиділи люди і попивали після обідню каву. Їх було там чимало, і Оскар сказав Я знаю, Расмусе, що ти голодний, але тут варто пограти, навіть якщо ми ризикуємо померти з голоду. Таку силу п'ятаків не можна поминути. Оскар витяг гармонію, і вони спинилися на належній відстані від тих, що пили біля столиків каву, побрязкуючи ложечками. І жуючи булочки з цинамоном та інше печиво. Здебільшого то були дами, вичепурені у великих розкішних капелюхах, у рюшах і мережевних комірцях. Расмусові приємно було дивитися на них. На вигляд, вони були багаті й гарні, а йому дуже подобалися багаті й гарні дами. Саме одну з таких дам йому хотілося б називати матір'ю. Аби ж то можна було котрусь із них прихилити до себе. Расмус уже переконався, що це не так легко зробити. Дами зацікавлено дивилися на нього, але тільки тому, що хотіли почути, як він співає. Він і Оскар, а насамперед Оскар. Серед них не було жодної, яка б подумала такого хлопчика я б хотіла взяти за дитину. Расмус зітхнув, та ось Оскар заграв. І йому довелося підспівувати. Сталось лихо, нечуване лихо, аж здригнулася з жаху земля. У північній Америці вбито ох, убито у ній короля. Расмус легко запам'ятовував і слова, і мелодію. Після кількагодинного ходіння по садибах він уже знав усі оскарові пісні, в яких густо лилася кров. Сталось лихо, нечуване лихо. Виспівував Расмус, а сам придивлявся дам. Котру з них він хотів би отримати в матері, якби була змога вибирати. За столиком, зовсім близько від нього, сиділа пухкенька тітка, мабуть, господиня заїзду, бо час від часу гукала щось дівчатам, які обслуговували відвідувачів. Але більше вона розмовляла з двома вишуканими чоловіками, що сиділи біля того самого столика. Видно було, що вони їй подобаються. Вона схиляла на бік голову, маніжилась і весь час сміялася, навіть без причини. Любий пане Ліве, візьміть ще тістечко, припрошувала вона. Або пане Ліандере, можна вам підлити кави? І все таким голосом, наче для неї не було більшої втіхи, як прислужувати їм. Панове Лів і Ліандер також були вичепурені обидва з вусиками, у білих брилях. А один мав навіть квітку в петельці. Аж здригнулася з жаху земля, співав Расмус, і його дзвінкий високий голос гарно зливався з низьким оскаровим. Обидва чоловіки були в смугастих літніх костюмах з дуже вузькими штаньми, а один був узутий у такі черевики, як, як, у північній Америці вбито, зненацька Расмус перестав співати. В одного були черевики із світлим верхом і облямівкою з чорної блискучої шкіри біля підошви. Це в того, що звався Лів. Перед очима Врасмуса знов постали в ранішні події. До нього повернувся страх. Він згадав жалісний плач пані Гетберг і моторошну ходу чоловіка, від якого ховався за канапою. Згадав ноги якраз у таких черевиках. Згадав, як вони загрозливо наближалися до нього, і знов перелякався, тому спів, застряг йому в горлі, коли він побачив такі самі черевики. Не допомогло навіть те, що Оскар суворо глянув на нього, дивуючись, чого він раптом замовк. Аразмус просто втратив голос, хоч пан Лів був, мабуть, цілком невинний чоловік і чисто випадково мав такі самі черевики, як той грабіжник. Через ті черевики Расмус якось дивно обважнів і навіть перехотів їсти. Слухай, Гільдінгу, завтра ми підемо рибалити трохи раніше, сказав другий чоловік біля того столика. Гільдінг, прізвище пана Ліва Гільдінг, Гільдінг, як і того грабіжника, і черевики в нього такі, як у того грабіжника. Так, треба використати ті дні, що в нас лишилися, відповів пан Лів. І голос у нього такий самий, як у грабіжника. Але ви ще з тиждень побудете? стривожено спитала пухкенька дама. Ну, певне, нам тут дуже приємно. Зате Расмусові не було приємно, йому стало недобре, він відчував, що ось ось зомліє. І тільки на Оскар доспівав пісню про американського короля, він швидко потяг його за руку геть від заїзду. Що нам тепер робити? спитав Расмус. Вони знов розташувалися у піщаному видолинку, світ і далі був лихий. Расмус виблював за сосною те, що з'їв, шлунок не хотів приймати їжі після всіх сьогоднішніх переживань. Оскар довго не відповідав йому, тільки мовчки смоктав свою люльку. Нарешті мовив. Нема іншої ради, як іти до Ленсмана. Ох, ох. ох. І сказати йому, що, на нашу думку, це ті два панове з заїзду пограбували пані Гетберг. Та як примусити Ленцмана, щоб він мені повірив? Ось іще одна п'ятірка, сказала стара, написавши сімку. Він вибив попіл з люльки і надяг на плечі рюкзака. Коли треба йти до Ленсмана, ноги стають ледачі. Але якось уже доплуганимося». Так, і хай нас береже Господь, мовив Расмус, бо так завжди казала тітка Ольга, коли до притулку приїздила інспекція, а Ленсман іще гірший за інспекцію. Така Ніневія краще триматися сіл там немає злодіїв. Містечко, яке Оскар гучно назвав Ніневією, дивно змінилося за час їхньої відсутності. На розі вуличок купками стояли люди і жваво розмовляли. Оскар з Расмусом здалеку помітили, що люди балакали про щось незвичайне і зразу здогадалися, про що саме. Хотів би я послухати, що вони кажуть, перше ніж з'явитися до ленсмана, мовив Оскар. Він засунув у кулак Расмусові п'ять ера і звелів На, купи собі торбинку карамелюк і добре нашорош вуха. Я так слухатиму, що аж ворушитиму вухами, запевнив його Расмус. Він мчав вулицею, поки натрапив на бакалійну крамничку. Крізь засклені двері він побачив, що всередині було чимало людей. Ну і добре. Доведеться трохи почекати, поки дійде його черга, і тим часом він почує, про що вони балакають. Тоді купить карамельок. І, сповнений надій, він відчинив двері крамнички. А через кілька хвилин уже сповнений жаху прибіг до Оскара. Обличчя в нього було бліде, як крейда. Оскаре, біжімо, негайно. Чому? Хіба в нас під хвостом запалена губка? Расмус розпачливо схопив його за руку. Оскаре, анна стіна сказала Ленсманові, що це ви напали на них. Оскар витріщив очі і аж почервонів, так розсердився. «Я?» Вона ж зі мною не знайома, не знає навіть, як мене звати. Вона сказала, що в них був волоцюга, який грає на гармонії і водить із собою хлопця, а як почав грати, то зайшов у будинок, пригрузив їй та пані Гетберг пістолетом і взяв смарагдове намисто. Оскар стукнув себе по лобі кулаком. Ото проява. Якби я спіймав її, то видушив би з її проклятого горла всю брехню. Хай би знала, а пані Гетберг, що вона каже? Люди в крамниці гадають, що вона помре, вона не може сказати ані слова. Просто лежить ні жива, ні мертва, і серце в неї ледь б'ється, там тепер лікар. Видно було, як на скронях в Оскара пульсували жили. Він був червоний з люті і ще раз стукнув себе кулаком по лобі. Гарна пригода, нічого не скажеш. Та дівка бреше, без сорому казка, а Ленсман, звичайно, вірить кожному її слову. Расмус нетерпляче смикнув його за рукав. Швидше тікаймо. Тікають тільки злодії, сердито відповів Оскар. Треба перестріти ту дівку на розі Ленсманового будинку, і нехай вона мені у вічі скаже, коли зважиться, що грабіжник я. У Расмуса на очах виступили сльози. Оскаре, Ленсман забере вас. Ви самі казали, що він не вірить волоцюгам. А ще як ви щините Бучу, то. Він замовк. Він не міг собі уявити, що буде, коли Оскар щинить Бучу. Оскар теж не міг собі цього уявити. Його лють раптом ущухла. Він стояв з опущеними руками і вже здавався тільки засмученим і стурбованим. Ні, ти правду кажеш. Якщо я піду до Ленсмана, то мені клямка. Якщо я почну переконувати його, що Толів і Ліандер пограбували стару, він тільки зарегоче так, що аж дістане гикавку. А та проява брехатиме далі, сказав Расмус. Оскар кивнув головою. Ну, «А вже ж, бо пані Гетберг така хвора, що не зможе й слова сказати на мою оборону. Ні, якщо я піду до Ленсмана, мені буде клямка. Він схопив Расмуса за руку. Швидше тікаємо звідси, поки ще не пізно. Він квапливо потяг хлопця за собою вулицями. Аби тільки справді не було вже пізно, мурмотів він. Бо, мабуть, не так легко буде вибратися з містечка, де тепер кожен зверне увагу на волоцюгу з гармонією. Та їм пощастило вони йшли бічними безлюдними вуличками, обережно й швидко обминали всі рогатки. І ось уже перед ними простягся гостинець зі своїм пустельним привіллям. Расмус сповільнив ходу. Він був такий засапаний, що на силу спромігся сказати А ви ж якраз зовсім невинні, Оскаре. Невинний, як наречена. І я також, додав Расмус. Ти також. погодився Оскар. Він обернувся і сердито глянув на лихе містечко, червоні дахи якого тонули в літній зелені. Ніневія, добре, що ми знов на дорозі. Расмус від щирого серця погодився з ним. На дорозі не було ні грабіжників, ні бандитів. Тут панував спокій, над канавами у бабіч неї цвіли буркун і бутень, а з лук котився гарний солодкий запах конюшини. Сонце зникло, повітря було непорушне, ніби перед дощем. По небу статечно, статечному в кораблі на морі, пливли сірі купчасті хмари, а під ними в'юнилася дорога, порожня й самітна, скільки око сягало. Ген на обрій, де земля зустрічалася з хмарами, вона напевне вела просто в небо. Куди ми тепер ідемо? спитав Расмус. У таке місце, де зможемо сховатися, відповів Оскар. Я певен, що такого ти ніколи не бачив. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Расмуса і Оскара, ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!